Привіт, друзі! В мене сьогодні дуже важлива інформація для заробітчан, які планують відкривати польські робочі візи у майбутньому. Тому щоб зрозуміти цю інформацію, далі дивимось у відео. 16 листопада, друзі, в уряді Польщі прийняли новий законопроект, який говорить про те, що список страхових компаній, які видають страхові поліси для українських заробітчан для того, щоб вони змогли відкрити собі польські робочі візи, буде змінений. Що саме буде змінено і у зв'язку із чим будуть ці зміни? Все друзі, пов'язано з тим, що за новими вимогами страхові компанії, які видають поліси іноземцям, перше мають. Цілодобову гарячу лінію, куди можуть телефонувати і повідомляти про страхові випадки. Друге, це мають своє представництво на території Польщі та країн ЄС або країн вільної економічної зони. Не мають свого представництва, однак виконують наступні умови. А, оприлюднюють результати аудиту своєї діяльності, проведеного визнаним міжнародним аудиторським органом. Ці результати мають підтверджувати фактичну платоспроможність страхової компанії. В лапках спроможні задовольняти вимоги застрахованих осіб до суб'єктів, що надають медичні послуги на території Польщі. Ну і Б. принаймні один раз на півріччя звітують про надходження від страхових внесків клієнтів та суми, виплачені в результаті настання страхових випадків. Як ви бачите, друзі, зміни такі будуть немаленькі і увійдуть вони в силу, починаючи вже від 1 грудня, 23 листопада повинен бути опублікований список таких страхових компаній для відкриття польської національної візи. Ну, він має опублікований бути якби сьогодні. 3 листопада, на момент, коли я записую це відео. Але на даний момент поки що цього списку немає. Як він з'явиться, я обов'язково його закину в свій телеграм-канал, посилання на який буде в описі до цього відео. Також посилання на цю статтю я також залишу в описі до цього відео. Ну і друзі, слідкуйте за цією інформацією. Залишився всього тиждень до цієї зміни. Тому обов'язково зробіть репост, щоб кожен громадянин України, який планує відкривати національну візу, зміг не пропустити цю інформацію. І обов'язково в майбутньому я ще зніму відео з цим списком, щоб ви змогли бути в курсі всіх подій, які відбуваються, і про всі зміни, які відбуваються на території Польщі. Ну, а наразі, друзі, у мене все. Сподіваюся, я вам надав цінну інформацію. Ну і, звичайно, не забувайте писати свої історії відносно перетину кордону, як з вами поводився ваш роботодавець, ну і інші моменти з вашої практики, які тільки ви могли розповісти, за що. Ми разом з нашими підписниками будемо щиро вам вдячні. Ну а наразі в мене все. Всім дякую за перегляд і побачимось до наступного відео.